Впродовж 28 лютого ворожі війська весь день гатили по українському місту Харків. В результаті обстрілів 37 людей поранено, а 9 загинули. Про це у відеозверненні повідомив мер міста Ігор Терехов. Також він додав, що таких жахливих подій Харків до цього дня ще не бачив. Постріли з ворожої техніки неодноразово потрапляли у житлові будинки та просто у перехожих. Тільки за сьогоднішній день 37 ранених, из которых 3 ребенка. Вышли люди, 4 человека вышли из бомбоубежища набрать воды и погибли. Семья, 2 взрослых и 3 детей, заживо сгорели в машине. Это действительно ужас. Також 15 військовослужбовців та 15 цивільних отримали поранення різного ступеня тяжкості. За їхнє життя борються лікарі. У місті ж продовжують збирати інформацію про загиблих та постраждалих. У Харкові шукають житло для людей, чиї будинки були зруйновані.